1 листопада в Україні – День усіх святих та поминання померлих. У цей день на кладовищах відправляють поминальні панахиди, вшановують померлих. З ініціативи керівництва міста Хуст 1 листопада хустяни можуть безкоштовно дістатися до кладовища міста. Майже багато сіл, за місто я не говорю, бо це в нас традиційно прийнято, ми всі йдемо на кладовище відвідати своїх померлих родичів, друзів, знайомих і таке інше. У нас, я звертаюся до вас, буде проведена акція, яку ми проводимо вже поспіль 14 рік підряд. Ми безкоштовно організовуємо автобуси з мікрорайонів нашого міста, де люди похилого віку, люди пенсіонери, люди немічні можуть користатися безкоштовно. Автобуси курсуватимуть о 13 та о 15 годині київського часу. Будуть курсувати два автобуси о 13-й і 15-й годині з мікрорайону Джержинка, Жайворонкова, біля нашої реформаторської церкви. Організовують автобуси з безоплатним маршрутом для того, аби всі без винятку могли навідатися на могили родичів. Поїхати на кладовище, відвідати своїх, повернутися на тих же автобусах, ну і провести поминальні дні із жалобою. Тут ми не стоїмо осторонь, тут ми зараз це організовуємо, плюс дві неділі слугували, щоб навести ідеальний порядок, наскільки це можливо на кладовищах. У нас у місті, у нас є два кладовища, не рахуючи інші кладовища, більш-менш маленькі, але максимально ми зробили все те, що ми могли, повивозити сміття, зроблено подача води на кладовище центральне, щоб люди могли там помити руки і квіти. Тож вже завтра хустяни, приходячи на цвинтар, вшановуватимуть пам'ять померлих свіжими квітами та запаленими свічками.